Доброго ранку, дорогі німці. Сьогодні ми з вами робимо тему «Пасивний стан із модальними дієсловами в усіх часах». Минулого разу ми робили минулий пасів просто з «Alienzeiten». Не було модаль верба. Це попереднє заняття. Подивіться його. І зараз ми вже заходимо в ось такі речення. Це ще потрібно зробити сьогодні. У нас є ситуація в офісі, і баришня каже: «Ось це треба сьогодні зробити». І що вона думає, що один із моїх співробітників має зробити це сьогодні. Швидше за все, хтось із них. Ось вони загружені, а кого призначити на це завдання, вона подумає пізніше. Давайте подивимося на цю табличку. Ви знаєте, що кожного заняття ми з вами пишемо таблички. І сьогодні не виняток. Пишуть нам, що ми використовуємо пасивний стан, коли фокус зосереджений на дії. Ми це вчора з вами розглядали. І у пасивному стані підмет і виконавець можуть бути опущені. Це ми теж з вами дивилися. Ну що ж, поїхали. Давайте подивимося. Схожа табличка була вчора, а сьогодні вона із позиціоном цвай, у якому стоїть модальне дієслово. В першій позиції стоїть суб'єкт, потім стоїть позиційний цвай, модальне дієслово, потім другорядні члени речення і в кінці в кожного свій кінець і зірочки якісь. Ось ці зірочки ми будемо читати ось тут. Так, ну поїхали. Ой, голову я свою навчилася прибирати, це теж є успіх. Поїхали. Presence. Тож, група повинна сьогодні бути в курсі. Ну, добре. Раз, два, три. Три минулих часи, які перекладаються однаково. Група повинна була бути вчора поінформована. Але вони то перекладаються однаково. В претеритумі буде мусте, перфекті хат. Плюс кванперфекті, звісно, хати. І у кожного буде своя кінцівка. Кожен буде послуговуватися своїм партиціпом інформіт, інформіт, інформіт. Але притягнуть вони верден, в претерітумі буде пусто, в перфекті буде мюсен, і в плюс кванперфекті теж буде мюсен. Єдина різниця в хат і хати в позиціоні цвай. В ДЦ це перфект. Ага, ось у нас є зірочка, і ось вона у нас внизу. Замість перфекту і плюс кванперфекту у пасіві з модальними дієсловами зазвичай вживається претеритум. Це ми будемо з вами розглядати пізніше. Добре, ми це будемо розглядати детальніше уже скоро, тому що я починаю курс читати для своїх, ну, для тих, хто придбали B1. І у них це буде все, бачите, тут же стоїть B2 і C1, а у них курс буде B1. Тому це ми будемо розглядати точніше і глибше. І для їх групи B1, хто туди вже зайшов, я запишу перший урок листів. Курс листів буде йти окремо, а B1 буде йти окремо. Але просто вони хочуть купити вже ті листи, і для них знижка буде 50%. Тому там буде коштувати цей курс символічний 39 євро, і вони зможуть його придбати, просто щоб вони бачили, що там. Тому заходьте в той курс B1, і вам усі курси B1. І Шайбен, і Шпрехен, діалоги, всі будуть по 50%. Це буде прикольна ціна. Футур 1 і футур 2, майбутній, перший, другий, різняться тим, що у них буде, ну він сіренький, бачите, нібито його немає, він зникає, що у футура буде верден, а у футура 2 кінцівка буде хороша із чотирьох елементів партіціп ворден, а не верден. Зайн, і аж тоді уже мюсен. І тут у нас дві зірочки, так само, як минулого заняття, минулого ефіру, було написано, що ця форма використовується рідко. Добре, давайте дивитися кон'юнктиви. Другий в Гегенварті в теперішньому часі і в минулому. Група повинна була бути в курсі мюсте, а тут. Значить, повинна була би. Ну, кон'юнктив це завжди практично би, правильно, тут в минулому. А ось тут оцей мюсте буде в позиції мюсте на самому кінці. Вони обидва візьмуть верден, але кон'юнктив цва для фергангенхайте візьме хетте. Так само кон'юнктив один для гегенварту і фергангенхайту буде містити мюсе гегенварт, а в фергангенхайті буде мюсен. Кінці. Обидва притягнуть верден, але в фергангенхайті буде хб. Конюнктиві цвай хете,
А в кон'юнктиві 1 vergangenheit hat be. Так, цікава інформація, правда? Табличка закінчилась. Я ратую за те, щоб ви собі їх зберігали, і у вас був граматичний блокнотик, і вам не потрібні будуть ті посібники по 100 чи 200 гривень, які з віконечками і прочими позитивними речами фрагментовані, а у вас повністю від А1 до А2, до Б1, до Б2, до С1. Ось такі словнички. Граматичні, де ви можете словнички, а довіднички, де ви можете подивитися усе, що ми проходили. Це класна річ. Давайте далі. Якщо активне речення містить модальне дієслово волен, то модальне дієслово стоятиме в пасивному стані із золен. Що це означає? Тут хочуть побудувати нову лінію метро. Тут планують побудувати нову лінію метро. Ось така ситуація, бачите? Актив переходить в пасив із золь. Як вам така ситуація? Завтра ми з вами будемо поглиблювати цей матеріал. І незабаром, коли почну читати курс B1, цей великий розмовний, в нього ж буде входити граматичний теж. І якщо у вас немає можливості ось цей B1 до 1 жовтня придбати за 129 євро, а після 1 жовтня він вже буде по повній ціні 199, то ми будемо вам кожної суботи, так само, як оце вчора ми зробили, відкривати ці уроки, які ми проходимо. І ви зможете щосуботи великі уроки проходити і з нами. Власне, принаймні кілька уроків B1 ви побачите, як він має бути. Ну, хоча б так, а якщо ніяк, то хоча б так. Саме хороші, хороші вам неділі, тому що сьогодні у нас неділя, а я пішла до англійців розповідати їм щось цікаве. До зустрічі, пока.